На календарі субота, 26 березня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже більше місяця наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже більше місяця наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 31-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. І знову сумна звістка. В боях поблизу Бучі загинув захисник України, чоловік родом із Ружина, капітан Орищенко Юрій Васильович, 1968 року народження. Про це повідомила голова Ружинської селищної ради Людмила Біляк. Вічна пам'ять герою. Не пробачимо цього ніколи. Спеціалісти Держпродспоживслужби моніторять ціни на продукти в Житомирській області, аби не допустити необґрунтованого підвищення цін у період воєнного стану. Зокрема, 25 березня обстежили 35 торгівельних точок та зафіксували помірне зниження цін. Про це учора повідомила прес-служба головного управління Держпродспоживслужби у Житомирській області. Як змінилися ціни, служба показує на прикладі одного з магазинів у місті Коростиш. Йдеться про магазин «Оболонь». Зазначається, що станом на вчора відстежується зниження цін у порівнянні з цінами 9 березня. Цукор подешевшав на 2 гривні, молоко на 3,5, олія майже на 7 гривень. Нагадаємо, якщо ви помітили значне завищення цін на продукти, телефонуйте на гарячу лінію Держпродспоживслужби за номером телефону 0412-43-18-42. Також діє урядова гаряча лінія 1545 і цілодобова гаряча телефонна лінія, яка здійснює прийом звернень громадян з питань, що відносяться до компетенції Держпродспоживслужби. Їхні номери 044-364-77-80 та 050-230-04-28. Сьогодні російські танки увійшли у Славутич. Відоме на весь світ місто-супутник Чорнобильської АЕС. Окупанти захопили місцеву лікарню та викрали міського голову Юрія Фомічева. Славутчани не захотіли миритися з руським міром на своїй землі і вийшли на мітинг. Вигукуючи патріотичні гасла, розгорнули великий український прапор. Оторопілі від такої наглості освободітелі почали закидати натовп шумовими гранатами, стріляли в повітря. Але Україна не Росія, де один омонівець буде ганятися за натовпом протестувальників. Місцеві запропонували оркам іти додому, де зараз стоїть на якорі їх корабель. Наразі відомо, що очільник міста уже на свободі. Окупанти звільнили центр міста і перемістились на околиці. Сподіваємося, що у вільний час вони займуться самоосвітою і дізнаються, як виглядають поліські болота із середини. Давай потримай. Тримай. Закрыть, открыть рот!
Да пошел ты! Кого стреляешь? Кого стреляешь? Кого идите, блядь? Ірпінь у вогні. У місті горять будинки, половина міста зруйнована, а на дорозі стоїть спалена і розбита колона автомобілів, які намагалися залишити місто. За все це нестиме путінський режим як кримінальну, так і економічну відповідальність. Про кримічну ми навіть не говоримо. Жахаючі кадри міста далі. Відомий журналіст 1+1 Андрій Цаплієнко отримав скалкове поранення. Про це Цаплієнко написав у Фейсбук. Водночас журналіст уточнив, що поранення не важке. Інших подробиць він не повідомив, лише написав «дострибався, має невеличке скалкове». Лікар пообіцяв, що до перемоги заживе. Відомо, що сталося це на території Чернігівської області, де журналіст готував матеріал про роботу гуманітарного коридору та потрапив під півторагодинний обстріл. Ще один нещодавно знищений російський літак прикрашає українські поля. Сили протиповітряної оборони, командування повітряних сил ЗСУ та сухопутні війська ЗСУ продовжують збивати ворожу техніку. Російські війська обстріляли електричку Шепетівка – Київ. Про це повідомляє керівник «Укрзалізниці» Олександр Камишин. Повідомляється, що обстріл стався на станції Тарасівка під Києвом. За отриманою інформацією, є один потерпілий, травмований розбитим віконним склом. У Маріуполі російський окупант вистрелив 11-річній дівчинці просто в обличчя. Пуля пройшла крізь челюсті, травмувала корінь язика. Нині дитина в лікарні і починає одужувати. Історію дівчинки розповіло британське видання CNN. Іноземний кореспондент відвідав дитину в лікарні в Україні. 11-year-old Мільєна Уралова lies in a hospital, recovering 9 days after a Russian soldier shot her through the face. Horribly wounded, and yet quick to show off how she can count in English. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. This was Milena before Russia invaded Ukraine, flipping and dancing. But now she can barely walk. –
У Миколаївській області упродовж минулої доби від рук ворога постраждало більше 40 місцевих жителів. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. У повідомленні йдеться, на Миколаївщині поранення отримала 41 людина. На щастя, дітей серед постраждалих немає. Усі постраждалі доставлені у наші медичні заклади і отримують необхідну допомогу. Нині у лікарнях міста знаходиться 303 людини, які постраждали від атак окупантів. Білорусь виводить свої війська на полігони з пунктів постійної дислокації, та ворог не проводить наступальних дій на Волинському напрямку. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Сподіваємося, що Лукашенко не відправить свій народ на вірну загибель. Бо ж хто з ворогів ступить на нашу землю, той в ній і поляже навіки. У межах нової програми підтримки внутрішньо переміщених осіб передбачається будівництво тимчасового житла. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент уже повідомив про підготовку цієї програми. Обласні адміністрації отримали чітке завдання швидко виділити землю для будівництва тимчасового житла для переміщених осіб. Хочу ще раз підкреслити, це тимчасове житло. Після того, як встановимо мир, ми почнемо негайну масштабну відбудову нашої держави. Але зараз людям потрібен тимчасовий дім, свій дім. І краще це дім в Україні, ніж десь за кордоном, наголосив глава держави у зверненні і зазначив. Усі деталі цієї програми підтримки представить прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Російські війська на Таврійському напрямку продовжують намагання встановити посилений контроль над тимчасово окупованими територіями. Вони хочуть вести жорсткий адміністративно-поліцейський режим. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. У повідомленні йдеться, на Таврійському напрямку противник продовжує вживати заходів з посилення контролю над окупованими територіями. Проводить фільтраційні заходи, здійснює спроби впровадити жорсткий адміністративно-поліцейський режим. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації нейтралізувала хакерські атаки на українські медіа. За даними Держспецзв'язку, російські військові хакери намагаються зламати українські медіа заради публікації на них фашистської символіки та пропаганди. Для атак використали вразливості рекламного застосунку RedTram. З цього акаунту в цьому додатку окупанти намагалися розповсюдити фейки українськими ЗМІ та її швидко усунули. Держспецзв'язку з іншими органами кібербезпеки відновили нормальне функціонування ЗМІ. У Росії застрелився командир танкового полку. Інцидент стався після того, як при розконсервації танків з'ясувалися масштаби розкрадання військової техніки. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Повідомляється, що окупанти намагаються відновити втрати в Україні за рахунок техніки, знятої з тривалого зберігання. Зокрема, у Брянській області, недалеко від кордону з Україною, противник розгорнув ремонтно-відновлювальну базу, щоб поставити у стрій розконсервовані танки. За даними розвідки, у ворожій 4-й танковій дивізії з'ясували, що з 10 розконсервованих одиниць техніки лише один знаходиться в більш-менш працездатному стані. Решта повністю розукомплектовано. У повідомленні йдеться, що у частини танків немає навіть двигунів. Нині передачу на фронт техніки, знятої зі зберігання, фактично зірвали. Через це командир 13-го танкового полку 4-ї танкової дивізії РФ застрелився. У Сполучених Штатах Америки обіцяють покарати ряд країн за те, що вони допомагають Росії ухилятися від санкцій. Мова йде про Індію, Китай, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати та Вірменію. Про це повідомляє видання Financial Times. У повідомленні йдеться, що Вашингтон має низку інструментів для забезпечення повноцінного виконання санкцій. Один із інструментів – включення юридичних чи фізичних осіб, які намагаються ухилитися від санкцій або не дотримуються їх і які перебувають у юрисдикції третіх сторін.
Туреччина закрила Босфорську протоку для судноплавства до особливого розпорядження. Причиною стало виявлення в акваторії стороннього об'єкта, схожого на міну. Як повідомляють турецькі ЗМІ, до регіону були направлені групи берегової охорони. У зв'язку з розслідуванням протоку перекрили для двохстороннього руху. І ми нагадуємо, у ніч з 26 на 27 березня Україна переходить на літній час згідно з постановою Кабінету міністрів від 13 травня 1996 року номер 509 про порядок обчислення часу на території України. О 3-й ночі годинникова стрілка буде переведена на годину вперед. А ми й надалі будемо інформувати вас про всі оперативні і головнодостовірні події в Україні та області. Нам точно є за що боротися. За нами перемога. Усім смертям на зло. Собою, закривши небо вогняне, вона із пекла поля бою недавно винесла мене. А заодно й друга мого від смерті вірної спасла ця медсестра, яка від Бога нас рятувала, як могла. Учора я її побачив. Хоч як зовуть тебе, скажи. Вікторія? Перемога значить. Так, ти себе побережи. Ну, а сьогодні обстріл клятий. І гримотіло до зорі. І вже вона у медсамбаті. І вже над нею лікарі. Убій важкий, і знову нині. Та я зневіри не боюсь. Молюся Богу за Україну і за Вікторію молюсь.